Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочнемо чергове засідання уряду України. В ці дні, 77 років тому, в Європі закінчилась Друга світова війна, найстрашніша війна в історії людства, війна, після якої європейці сказали «ніколи знову». Але через 77 років у Європі знову велика війна, яку розв'язала Росія. І в цій війні за свою свободу українці не одні. Ми сформували коаліцію, яка допоможе нам перемогти. Ми об'єднали навколо себе увесь цивілізований світ. Вчора президент США підписав закон про ленд-ліз, який дозволить прискорити і наростити військову допомогу для України. Велика Британія також анонсувала додаткову програму військової допомоги та підтримки в розмірі 1,6 мільярда доларів США. Також цього тижня США та Велика Британія затвердили чергові пакети санкцій проти агресора. Ми чекаємо, що найближчим часом Європейський Союз також запровадить шостий пакет санкцій із дієвими інструментами проти енергетичного сектору Російської Федерації. У питанні міжнародної торгівлі маємо також важливі та позитивні новини. Європейський Союз і Велика Британія вже прийняли рішення про скасування мит і тарифів на українські товари. Тепер до такого рішення приєдналася ще й Канада. Крім того, Сполучені Штати скасували 25% тарифи на українську сталь, а це один з основних товарів нашого експорту в США. Дякую нашим партнерам за ці рішення, за підтримку України та української економіки. Вчора у День Європи Одесу відвідав великий друг України, президент Європейської Ради Шарль Мішель. Ми говорили про російську блокаду українських портів, а також про важливість розблокування нашого експорту. Україна – один із гарантів світової продовольчої безпеки, і те, що Росія блокує експорт української продукції, може призвести до глобальної продуктової кризи. Зараз Україна вже сформувала стратегічні запаси харчів, яких нам вистачить на роки. Але все більше світових лідерів усвідомлює, що без українських продуктів окремі частини світу може чекати справжній голод. Тому потрібно діяти. Завдяки злагодженій роботі аграріїв та держави ми доволі успішно проходимо цю найважчу в історії України посівну кампанію. Станом на 9 травня різними сільгоспкультурами вже засіяно 8,6 мільйона гектарів, що лише на 24% менше від минулорічних показників. Аграрії отримали більше 20 мільярдів гривень пільгових кредитів за різними державними програмами. Ми допомогли з насінням, з пальним, з добривами. Все це для того, аби галузь не зупинялась та працювала на відновлення української економіки. У березні багато хто говорив, що проведення посівної стане одним з найбільших викликів для держави на економічному фронті. Підбиваючи проміжні підсумки, можемо сказати, що ми з цим завданням впоралися всі разом. Дякую всім дотичним за цю роботу. Водночас потрібно розуміти, що в наших нинішніх умовах посіяти врожай – це половина роботи. Його також потрібно буде зібрати та експортувати. Робота з розширення нашого експорту йде постійно в щоденному режимі. Домовляємося з іншими країнами про розширення наших експортних можливостей через їхні порти. Збільшуємо пропускну здатність нашого західного кордону. Покращуємо залізничну та автомобільну логістики. Разом з усіма міжнародними партнерами та організаціями шукаємо шляхи розблокування нашої морської торгівлі. З усіма нашими партнерами ми також говоримо про великий план відновлення України. Уже розпочала свою роботу Національна рада з відновлення та її робочі групи. Ми передбачаємо, що одним з основних джерел наповнення фонду стануть конфісковані російські активи та кошти. І президент, і уряд неодноразово казали, що Росія має заплатити за те, що вона зруйнувала в Україні. Сьогодні у нас на порядку денному документ, який визначає, що російські активи на території України переходять державі, а саме державному підприємству Національний інвестиційний фонд. Ми заберемо все, чим володіє Росія в нашій країні, і направимо ці кошти на посилення нашої армії, підтримку людей та відновлення нашої країни.
Маємо сьогодні також дуже важливе рішення, яке спрямоване на підтримку всіх українців у ці складні часи. Уряд подасть до Верховної Ради законопроекти, які передбачають мораторій на підвищення тарифів на період всього часу воєнного стану та 6 місяців після його завершення. Тарифи на газ та його розподіл, а також тепло і гарячу воду не будуть зростати. У ці складні дні будь-яке підвищення тарифів точно не на часі. Також у рамках цих законів буде визначено компенсаторні механізми, які дозволять підтримувати належний рівень інфраструктури та її відновлення. Наостанок декілька слів про одне з найактуальніших сьогодні питань – дефіцит пального. Усі розуміють, що об'єктивні причини такої ситуації – Росія цілеспрямовано знищує запаси та переробні можливості в Україні. Тому команда Міністерства економіки працює 24/7, аби подолати дефіцит для всіх споживачів. Максимально спрощуємо завезення пального в Україну, розширюємо географію отримання такого пального. Зокрема, мова йде про завезення пального з країн Перської затоки, з Азербайджану, з Близького Сходу. Рішенням уряду погоджуємо сьогодні необхідні для цього регламенти. Працюємо, аби пальне з'явилося в достатній кількості і при цьому його ціна залишалась адекватною до нинішніх реалій. Дякую за вашу увагу. Продовжуємо працювати на нашу перемогу. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні! Шановні колеги, переходимо до порядку денного нашого сьогоднішнього засідання.